Святодухівська церква, що розташована у невеликому гірському поселенні Колочава, зроблена без єдиного цвяха – у бароковому стилі. Це унікальна пам'ятка дерев'яної сакральної архітектури 1795 року. Старовинна греко-католицька церква Святого Духа будувалася в 17 столітті, без єдиного цвяха, в центрі села, приблизно за 1,5 кілометри звідси. Церква Святого Духа є туристичною родзинкою Колочавщини. У рамках президентського проєкту «Велика реконструкція» тут виконано ряд будівельних робіт даху споруди. З державного бюджету на цей проєкт було передбачено понад 5 мільйонів гривень. Його розробку та співфінансування забезпечила Колочавська громада. Дуже довгий час ми старалися відшукати можливість реставрувати її, адже реально на останні особливо роки вона знаходилася у дуже аварійному стані, особливо купол центральний. Навіть на початку реставрації він вже майже не тримався, і тому програма, ініціатива президента «Велика реставрація» – це для нас величезна допомога, тому що я вважаю, що цю зиму ми цього страшно боялися. Церква би, на жаль, вже не витримала. В рамках програми нами було відновлено повністю всю частину стріхи, це і олтарна частина, основна частина, і повністю відновлені купола. Також основна частина, тобто провелася заміна низинних деревин, як у нас їх називають, так? Тобто зав'язки нижньої і водовідведення. Разом з представниками депутатського корпусу, райдержадміністрації та територіальної громади голова ОДА здійснив робочий візит до Колочави та оглянув результати першої реконструкції у рамках великої реставрації. Програма «Велика реставрація» включає в себе пошук і встановлення історично-культурних пам'яток, в тому числі не тільки церкви, а є багато інших надбань народу і на території Закарпаття, і забезпечення їхнього збереження та реставрації. Дуже знаково, що ця церква була збудована в часи, коли був великий голод в цьому краї, і померло близько 100 людей від даного голоду. Завдяки президентській програмі «Велика реставрація» і виділені грошові кошти близько 6 мільйонів, вдалося реставрувати дах і дзвіницю, а також купол даної церкви. В даній церкві є дуже багато історичних пам'яток, такі як ікони. На даний момент будуть проводитися ще роботи для того, щоб зберегти оці історичні пам'ятки. Я думаю, на цьому програма не закінчується. Ми і надалі будемо опікуватися такими об'єктами. Святодухівська церква – пам'ятка романо-візантійської архітектури та туристична родзинка Колочавщини. Відреставрована споруда і надалі приваблюватиме туристів та служитиме неповторною історичною пам'яткою краю.